Вітаю вас у цьому випуску про щоденну роботу правоохоронних органів нашої держави. Результати реалізації, гучні затримання, резонансні справи. Тепер про все це більш детально. Дивіться сьогодні у поліцейській хвилі. Саме на цьому місці відбувалися основні події. Геройський вчинок сержанта Олега Франківа. Я дивлюся, ніж витягає з рукава і на мене. Що може один поліцейський поза службою голіруч проти в'язнів-тікачів із ножем? Олег веде боротьбу з двома невідомими чоловіками, один з яких ножом вдарив його в область грудної клітки. Як мужній поліцейський затримав двох засуджених на Львівщині? Як МВС проводить масштабну діджиталізацію основних своїх сервісів? Довідку про відсутність судимості, яку також можна замовити онлайн за допомогою електронного підпису. Коли паперові послуги стануть повністю цифровими? У небі, над водою та на самій воді та під водою. Скільки і яких операцій провели прикордонники-спецпризначенці Одеської морської охорони? Вчитися, щоб бути завжди на поготові виконати поставлені завдання. На Житомирщині та в сусідніх областях поліцію введено в дію план перехоплення «Сирена». Оперативники шукають озброєних розбійників, що використовували уніформу з нашивками СБУ. Невідомі скоїли напад на працівників поліції охорони, які перевозили гроші. У результаті один поліцейський отримав вогнепальне поранення, іншому правоохоронцю вдалося закинути кейс з грошима до броньованого автомобіля. За попередньою інформацією, нападники з місця скоєння злочину втекли на «Деоланосі» зеленого кольору без номерних знаків. Пораненого поліцейського було доставлено до Житомирської міської лікарні, де надано необхідну медичну допомогу. У нього діагностовано проникаюче поранення ноги. На даний час загрози життю немає. У Дніпрі поліцейські викрали організовану злочинну групу, що промишляла викраденням людей та вимаганням. До складу групи входили чоловіки віком від 20 до 30 років. Поліція здійснила серію обшуків за місцем мешкання та в автомобілях затриманих. У квартирі одного з чоловіків поліцейські вилучили пістолет з набоями. В Одесі на Гарячому затримали групу іноземців-домушників. Двоє зловмисників зламали замок, потрапили в чужу оселю і звідти вкрали майно на суму близько 35 тисяч гривень. Після затримання правопорушників поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання про повідомлення їм про підозру. У затриманих вилучили викрадені речі, знаряддя зламу. Підозрюваних нині перевіряють на причетність до скоєння аналогічних злочинів. Моменту морі. Пам'ятай про смерть. Саме таке послання залишив невідомий, якого нині розшукує тернопільська поліція. Зловмисник разом із запискою встановив вибуховий пристрій на подвір'ї приватного будинку, що належить місцевому ректору Національного економічного університету Андрію Крисоватому. Від вибуху поранень зазнав сам господар та його дружина. Привезли чоловіка і дружину. Пацієнтів стан важкий, надається зараз допомога. Експерти вибухотехніки встановили, що всередині саморобної бомби металеві компоненти. Пристрій здетонував саме тоді, коли ректор підняв його. У поліції припустили, що даний замах може бути пов'язаний з аналогічним випадком, який також трапився місяць тому в Тернополі. Бачимо можливу серійність злочинів, адже місяць назад, 3.08.19 року, до чергової частини Тернопільського відділу поліції нас надійшло повідомлення від лікаря травмпункту по вулиці Шпитальній про те, що з рваною раною кісті до них звернувся мешканець міста Тернополя, і ми мали подібну ситуацію. Нині поліція розглядає кілька версій цього резонансного злочину, зокрема особистий конфлікт, імовірне вимагання коштів, громадська, а також професійна діяльність ректора. Банду елітних гастролерів-крадіїв затримала поліція Київщини. У чоловіків громадянство Грузії, один із них мав посвідку на тимчасове проживання в Україні у місті Миколаєві.
діяльності спільна з підрозділом КОРД в Одесі та Миколаєві затримали злочинну групу, банду, яка займалася крадіжками з елітних помешкань громадян Київщини та інших областей України. Вони діяли зухвало, проникали вночі, коли ще господарі відпочивали. Вони застосовували тиск, психічне і фізичне насильство, в тому числі із застосуванням зброї. Сума викраденого від 20 до 200 тисяч доларів. У якості речових доказів у бандитів вилучено два автомобілі, гроші, банківські картки, ювелірні прикраси, а також відмички, одяг, якими вони користувалися під час злочинів. Нині іноземцям інкримінують бандитизм, розбій та крадіжки. Двох розбійників гарячим слідом затримали співробітники харківської поліції. Чоловіки обрали в жертви заможного харків'янина. У нього вкрали майже 13 тисяч доларів. Троє невідомих увірвалися в помешкання одного із громадян, який мешкає в будинку, що розташований в Салтівському масиві міста Харкова. Після чого зв'язали його та заволоділи його грошима та дорогоцінностями. Жертва нападу зуміла звільнитися, чоловік викликав по мобільному поліцію. Нападників затримали, в дільниці з'ясували їхні особи. Виявилось, що затримані не раз мали проблеми із законом. Були вилучені речові докази. Що стосується особистостей затриманих, то слід відзначити, що один був вже в раніше судимий за статтею 307 «Збут наркотиків» та крадіжка з проникненням до житла. Іншого було повідомлено про підозру в серпні місяці за фактом незаконного поводження зі зброєю та шахрайства. Затриманим оголосили про підозру в скоєнні розбійного нападу та пограбування. Чоловікам загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Поліцейські оперативно затримали підозрюваного у вчиненні розбійного нападу на літню одеситку. Зловмисник вдерся до приватного будинку 70-річної жінки. Чоловік наказав віддати йому всі гроші та золото. Зловмисник побив стареньку молотком, забрав телефон та 3 тисячі гривень і утік. А вже після його затримання одеситка згадала, що раніше вона декілька разів наймала саме цього чоловіка для допомоги по господарству. В течение 2,5 часов вони поймали этого преступника. Открываю дверь заднюю и вижу, он с кувалдой. И он резко пошел за мной, я не успела закрыть дверь на ключ. Нині 39-річному фігурантові повідомили про підозру, йому обрали запобіжний захід тримання під вартою. За розбій, поєднаний з проникненням у житло, йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. Один без зброї проти двох небезпечних рецидивістів. Звичайний сержант жидачівської поліції, 31-річний Олег Франків, самотужки затримав двох озброєних ножами втікачів. При цьому мужній чоловік отримав ножове поранення. Як все це відбувалося, дивіться далі. Саме на цьому місці відбувалися основні події. 3 вересня з Миколаївської виправної колонії номер 50, що на Львівщині, втекли двоє засуджених. Це 20-річний Віталій Буртовенко та 27-річний Павло Дмитрук. Перший відбував покарання за зґвалтування та розбій, інший – за виготовлення та розповсюдження наркотиків. Миколаївська виправна колонія номер 50 має мінімальний рівень безпеки із загальними умовами тримання для засуджених, що працюють на різних виробництвах. Місцева поліція негайно розпочала пошуки затримання втікачів Буртовенка та Дмитрука. У першого з характерних прикмет – татуювання на пальцях лівої руки цифри 1999 та слово «золото». У Дмитрука наколка «Тюрма, наука з наук». 4 вересня, вечір, міст через річку Стрий у селі Межиріччя. Цей населений пункт від колонії номер 50, що знаходиться у селі Заклад, того ж Жидачівського району, відділяє лише 20 кілометрів. Близько 19 години 20 хвилин працівник Жидачівського відділення поліції Франків Олег, повертаючись додому, поблизу села Межиріччя, зустрів двох підозрілих осіб, які дуже по опису підходили на осіб, які знаходились в розшуку за втечу з Миколаївської виправної колонії номер 50. Сержант поліції Олег Франків мобільним перед тим повідомив колегам, що виявив втікачів, а сам наблизився до них і представився. Олег Франків запропонував пройти з ними до дільниці. Один із зеків несподівано вихопив ніж. Ножом вдарив його в область грудної клітки та ще раз намагався це зробити. Проте йому не вдалося, оскільки Олег вихопив у нього ніж.
Одного з них ми затримали на місці події, інший же був затриманий після того, як намагався втекти. Стікаючого кров'ю пораненого поліцейського негайно доправили до лікарні. Там йому надали невідкладну медичну допомогу. Під наше відділення поступив пацієнт із ножовим пораненням грудної клітки зліва. Стан пацієнта на даний момент є стабільний, середньої тяжкості. 31-річний сержант поліції Олег Франків служить у Жидачівському райвідділі поліції Львівщини звичайним водієм. Чимось особливим свій вчинок не вважає. Говорить, що поза службою повертався додому, побачив підозрілих і вирішив їх розпитати. Олег Франків знав про характерні прикмети зеків-втікачів. Я кажу, візьміть, будь ласка, руки, почіть мені руки. Вони мені показали руки, я бачив на руці, татуїровка була 199 і знак оклику. Ну і все, я зателефонував чергову частину. Вони йшли двоє наперед, я 4 метри йшов за їх на ровері. Ну і все, той більший, той грубший такий, почав дивитися в різні сторони, чи нікого немає, чи я щось між корчити, чи там люди їздять, чи немає нікого. Я дивлюся, ніж витягає з рукава і на мене. Поліцейський розповів, що все відбулося миттєво, буквально кілька хвилин. Якби не допомога товаришів, невідомо, чим все для нього закінчилося. Він залезе, тримаю, той прилітає мені і починає від пальців мені віджимати, забирати ніж. Я починаю кричати, вони мені почали рот затуляти. І в той момент я голову підняв, дивлюся, вони підняли, я почав їх вже так в себе скидати. Побачив, хлопці біжуть з ШРУ, з райвідділу, і вони побачили, що біжуть хлопці, той один тік з мене зліз і втік, а того я затримав і тримав. І все, і після того ми його вже вділи у наручники. Нині здоров'ю цього мужнього чоловіка нічого не загрожує. А затриманих рецидивістів місцевий суд заарештував на 60 діб без права внесення застави. Діджиталізація або переведення в цифру всіх основних сервісів МВС дозволить вже у найкоротший термін позбутися паперового документообігу, зменшити час громадянина, на який звертається до органів виконавчої влади, а також отримати більш якісні послуги. Які саме з них вже діджиталізовані, як взагалі це працює зараз, про все це дізнавалися наші кореспонденти. Як Україна живе без мрев ДАІ, що асоціювалися у водіїв із корупцією, довжелезними чергами та суцільним дискомфортом. Нині в кожному обласному центрі, а то й в менших містах, є ось такі сервісні центри. Оцей, наприклад, столичний вже рік, як видає водійське посвідчення та реєструє транспортні засоби цивілізовано та швидко. Комфортний інтер'єр, затишний для малечі дитячий куточок, безкоштовний Wi-Fi для відвідувачів, привітний персонал. Цей сервісний центр у столичному районі Голосіїво відчиняє свої двері 5 днів на тиждень. Щасливий власник новенької автівки Владислав прийшов сюди, аби її зареєструвати. Ну, в черзі я простояв хвилин, може, 15, а взагалі так, ну, хвилин 30 після черги. Ну, майже все закінчило. Владислав Диба згадує, як йому колись доводилось мати справу з пострадянськими МРФ. Тепер, каже він, нові сервіс-центри задали солідний тон у роботі з клієнтом. І різниця тут відчутна. Раніше було дуже довго. Це вже моє не перше авто, я купую. То зараз все достатньо швидко. Киянин Тарас колишній МРФ через свій вік уже не застав, а от до цього сервісного центру приїжджає уже втретє. Якістю державних послуг молодий чоловік задоволений і не приховує цього. Я втратив документи і водійське посвідчення, і техпаспорт на автомобіль загубив. І тепер приходиться це все відновлювати. Я декілька днів назад був у іншої дівчини. І за 20 хвилин повністю відновили водійське посвідчення. Це було дуже швидко, а сьогодні відновлюю техпаспорт автомобіля. Нині у сервіс-центрах видають автомобільні номерні знаки, а також українське та міжнародне посвідчення водія. Довідку про несудимість, крім того, реєструють автівки. Щоденно у цьому сервіс-центрі 12 адміністраторів здійснюють понад 150 операцій. Найбільша кількість людей, які приходять до нашого центру, це або вівторок, або субота. Після того, як на вихідних, мабуть, купляються транспортні засоби, люди приходять переоформлювати, оформлюють договори купівлі-продажу.
Завдяки електронній черзі отримання послуг триває від 30 хвилин до кількох годин, розповідає адміністратор Назарій. Що таке ефективна комунікація, професійна етика та протидія корупції, він дізнався на заняттях 2 місяці тому. Тоді ще студент-енергетик помітив оголошення про вакансію адміністратора. Назарій пройшов конкурсний відбір і навчання, а нині він – стажер цього закладу. Дуже подобається допомагати людям і, знаєте, коли приходить людина, їй все подобається, аж самому йдеш додому радісний. Розвиватися. Я хочу більш поглибитись в цій сфері і хочу вступити, можливо, до якогось юридичного університету, щоб вже мати освіту і зростати. В Україні таких сервісних центрів вже 156, а по віддалених селах, з яких важко дістатися до райцентрів, курсують 25 ось таких автобусів. У них привітні спеціалісти здійснюють ті ж самі функції, як і в стаціонарних центрах. Та нині завданням номер один є переведення всіх послуг в режим онлайн. Так, наприклад, довідку про відсутність судимості вже можна замовити, не виходячи із дому у кілька кліків. Значно полегшує життя водіям і персональний електронний кабінет. Ви зможете тут знайти всю інформацію про авто, які є в вашій власності, записатися в електронну чергу для отримання послуги в сервісному центрі МВС, перевірити, чи є у вас штрафи, а також сплатити їх. Також в електронному кабінеті є така, можна отримати таку послугу, як замовлення ІНЗ. Спочатку ви можете перевірити, чи вільний бажаний індивідуальний номерний знак, а пізніше сплатити, замовити, а також замовити з доставкою. Відсутність черг, діджиталізація послуг, позбавлення в найближчий час паперового документообігу. Жодного шансу для корупції. Так, діяльність сервісних центрів МВС оцінює громадськість. Я і права отримав, і оформляв транспортне средство, приходив в МРЕО. Соответственно, були живі очереди, були люди, які вирішали, щоб очередь была быстрее проходила. Ну, соответственно, за это брались какие-то деньги. Вот. С приходом новой команды первоочередную свою задачу поставили – борьба с этим. Они стали более прозрачными, эти условия. Вот. Я прозрачнее, я думаю, качественнее, больше идет упор на автоматизацию процесса. Оновлення продовжується. Вже найближчим часом у електронному кабінеті в сервісних центрів з'являться і додаткові функції. Призначення належного користувача, аби штрафи отримував саме той, хто кермує вашим авто. Та первинна реєстрація транспортного засобу. Управління поліції на воді та повітряної підтримки розпочало підготовку операторів-безпілотників. Це допоможе у боротьбі з браконьєрами. Поліцейські також ретельно контролюватимуть берегову лінію, а також швидко розшукуватимуть зниклих. Що нині найскладніше в роботі інспекторів водної поліції? Які нові виклики зараз постають перед правоохоронцями? Як вони їх долають? Про все це далі у нашому інтерв'ю. Ми взяли за практику з цього року починати відпрацювання окремих регіонів нашої держави. Один із перших масштабних відпрацювань ми зробили на Херсонщині. Це було профілактичне відпрацювання, протидія браконьєрству, а також виявлення незаконних плавзасобів, а також виявлення навісних агрегатів, які незаконно потрапили в Україну. Залучалося майже 8 регіонів України. За координацію відповідало управління поліції на воді та повітряної підтримки на місці. До чого це призвело? Майже за півтора місяця нам вдалося зупинити масштабне браконьєрство, яке ми мали в Херсонській області. Починаючи від Жінічинської і закінчуючи кордоном з Миколаївською області. Щодо результатів, я вважаю, за основним досягненням те, що ми змогли зберегти біоресурс. Нами було не допущено збитків для держави більше як на 70 мільйонів гривень тільки за останні півтора місяці і тільки в одному регіоні нашої держави. Щодо кримінальних проваджень, зафіксовано нами кримінальних правопорушень майже 62 факти. Вилучені десятки плавзасобів, за допомогою яких скоювався незаконний вилов біоресурсів. Це і креветки, це і краснокніжні екземпляри,
Це і краснокніжні краби, білуга, інші види. Ми знаємо проблематики і почали її висвітлювати також з так називаємим науковим виловом. Що це таке? В Україні існує декілька інститутів, які видають окремі так називаємо квоти та дозвола на научний вилов. Що ми маємо по факту? Якщо відповідно також до записів в журналах вилову, ми бачимо щодобовий вилов 15-20 кілограм, то фактично ми маємо вилови в десятки, в сотні, а подекуди і в тисячі разів більше. Не прописані не методологія видачі самого дозволу і не методологія самого дозволу як такого. Немає установленого образця. Тобто ми маємо кожен інститут, який видає, чи екологічна служба, яка погоджує, самі собі видають ці дозволи. Ми виявляли незаконні ятеря, незаконні сітки, незаконні інші прилади для рибальства, як краболовки і таке інше, на територіях заповідниках. Майже в кожному заповіднику, де ми відпрацьовували, ми встановлені такі факти. Були випадки навіть тоді, коли охорона заповідників не могла побачити десяток ятерів, які знаходилися від пункту охорони, від їхнього постійного місця дислокації, менше, ніж в 100 метрах. Помилково вважати те, що Національна поліція, яка працює на воді, наші поліцейські відповідають тільки за браконьєрство. Ні, це зовсім не так. Ми майже на 100% залучаємося в супроводженні до всіх правопорушень, які скоюються на воді, відповідно до чинного законодавства, а також закону України про Національну поліцію. І неважливо, це крадіжка була скоєна на воді, це вбивство, це розбійний напад, це незаконний оборот з наркотиками, зі зброєю та вибухівкою. Ми маємо окремі показники, як і в протидії незаконному обігу наркотиків, зброї, а також приймаємо безпосередню участь в тяжких та розкритті тяжких та особливо тяжких злочинів, що пов'язано з водою. Так, насамперед ми надаємо кваліфіковану допомогу нашим наземним підрозділам, починаючи від супроводження і виїзду слідчо-оперативної групи і закінчуючи проведенням спеціальних операцій, до яких залучається спецпідрозділ КОРД, а також полки поліції особливого призначення. На воді, в повітрі та під водою оперативно діє спецпідрозділу морської охорони Державної прикордонної служби «Дозор». Спецпризначенці затримали більше 100 човнів порушників, де виявили найпотаємніші схованки контрабандистів. Скільки всього підводних операцій здійснили прикордонники-спецпризначенці – про це далі. Відділ спеціальних дій на воді створений майже 10 років тому. Дозор-М, ми є морським підрозділом. На рахунку нашого підрозділу є не одне затримання суден-порушників. На останніх навчаннях «Сібриз» 2018-2019 відпрацьовано в цьому році вперше елементи стрільба з вертольоту по надводній цілі. Наш підрозділ спроможний виконати задачу з води. У нас є підготовлені водолази. Ми можемо здійснювати захоплення і затримання судна з наших плавзасобів. Також це висадка на судно з вертольоту.
вчилися, вчимося і продовжуємо вчитися, щоб бути завжди напоготові виконати поставлені завдання. Щогодини поліцейські ризикують власним життям, аби захистити наш спокій. Тож про нелегку роботу правоохоронних органів нашої держави ми розповімо вам вже за тиждень, що понеділка о 22 годині на каналі «Еспресо». Бережіть себе!